що цей законопроект категорично голосувати не можна. Якщо мова йде про будівництво міжнародних доріг, давайте будемо думати, яким чином нехай будуть міжнародні аудити. Але... Що стосується введення таких штучних аудиторів в Україні, це означає... Помни, Саша, теперь ты всегда у нас на прицеле. Снова розпочати корупцию. Мы, батьківщина, не будем поддерживать этот законопроект. И закликаем зал.